Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка «Провенор Форте» біля ліжка. Міла. Щось там здогадується. «Провенор Форте». Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Отже, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Принаймні дві людини загинули, ще зо 15 поранені внаслідок ворожих обстрілів Вовчанської громади за минулу добу. За даними тамтешньої облпрокуратури, обстріл селища Синельникове забрав життя 35-річного чоловіка. Шестеро людей поранені напередодні внаслідок обстрілу прикордонного села Бугаївка. За попередньою інформацією, росіяни відкрили і вдарили касетними снарядами. Це сталося посеред білого дня, коли від обстрілів врятувалися десятки людей, працювали волонтери та цивільні екстрені служби. Ворог, помимо того, що обстрілював постійно евакуаційні групи, які потрапляли під обстріли в місті Вовчанську, ще й завдав удару по евакуаційному центру, де здійснювалася перегрузка цивільних осіб, внаслідок чого лікарі в кількості 4 осіб зазнали ушкоджень. Голова військової адміністрації та один цивільний. Всього по місту сьогодні зазнало 15 осіб тілесних ушкоджень та 2 загинуло. Люди, залишатися в місті вкрай небезпечно. Будь ласка, виїжджайте, евакуюйтеся. Ми будемо надавати всім допомогу. Також у Вовчанську російські військові вбили впритул пострілом у голову літнього чоловіка. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов. Окупанти застрелили мирного жителя, коли він з іншими цивільними йшов до українських поліцейських у пошуку порятунку. За даними Сергія Болвінова, чоловік відмовився коритися наказом ворога. Всіх інших людей, які були разом із ним, росіяни взяли в полон. За даними поліції, на допитах у підвалах Вовчанська загарбники тримають за 40 людей. А по самому обласному центру росіяни цієї ночі били і ракетами, і дронами. Як повідомила тамтешня ОВА, спочатку близько півночі росіяни вдарили по Харкову щонайменше 5 ударними безпілотниками. Зафіксоване влучання у Холодногірському районі міста. Почалася пожежа. А з початком доби місто зазнало ракетного удару. Загарбники поцілили по Основ'янському та Новобаварському районах міста. Інформації про постраждалих поки не надходило. Активне просування росіян на півночі Харківщини вдалося зупинити, заявив очільник Харківської облвійськадміністрації Олег Сінігубов. За його словами, нашим воїнам вдалося відбити штурми ворога і навіть повернути на деяких напрямках вигідне становище. Втім, важкі бої у Вовчанську тривають. На іншому фланзі, північніше від селища Липці, ворог безуспішно намагається зайняти нові позиції. Загалом, за попередню добу на Харківському напрямку відбулося 10 бойових зіткнень. Зараз завдяки нашим силам, нашим заходам вдалося додати впевненості напрямку Вовчанську. Але російські обстріли не припиняються. Загрози є. Сьогодні, зокрема, був поранений керівник адміністрації Вовчанську. Наші контрударні дії тривають і в інших районах в прикордонні Харківщини. І наших результатів у відбитті штурмів, у знищенні окупанта має стати більше. Росія намагається розширити війну, супроводжує це незмінно пустими словами про мир. Кадри відбиття ворожих штурмів на Харківщині оприлюднили прикордонники, нацгвардійці та сили спеціальних операцій. Свій перший штурм у районі Липців, що на півночі Харківщини, показали бійці бригади Нацгвардії «Хартія», які працюють спільно з підрозділом «Рубіж». Їхні дрони помітили, як десяток окупантів рушили в бік Липців. Спочатку по противнику відпрацювала наша стрілецька зброя, артилерія та ударні дрони. Коли росіяни почали тікати, то засвітили ще й свою додаткову піхоту, яка мала допомагати штурмовій групі. По скупченню росіян наші бійці вдарили СРСЗВ. Знищено щонайменше 8 окупантів. Ворог відійшов. А тим часом наші прикордонники показали ексклюзивні кадри боїв за Вовчанськ. На відео
Бійці прориваються крізь щільний ворожий вогонь, щоб дістатися на підсилення до побратимів. Ще одне відео боїв на Харківському напрямку оприлюднили сили спеціальних операцій. Бійці ССО та 92-ї окремої штурмової бригади провели зачистку в одному з населених пунктів. Наші воїни пішли на штурм будинку, де засіли російські військові. Знищили 4 загарбників, ще 2 взяли в полон. Нищать ворогів їхньою ж технікою. Бійці одного з підрозділів БПЛА 128-ї бригади тероборони використовують усі можливості в боротьбі проти окупантів. На базі підрозділу вони переробляють під свої потреби дрони росіян, якими потім відпрацьовують по їхніх же позиціях. Один із таких – Оркоріз – здійснив 25 успішних скидів. То була помста за загиблого побратима. Своїми успіхами наші захисники поділилися із Софією Богуцькою і нині збирають гроші на потужний ноутбук для навчання пілотів. Ось у таких умовах, коли поруч прилітають каби, доводиться працювати операторам БПЛА 128-ї окремої бригади тероборони. За пультом навіть не поворухнувся досвідчений боєць Володимир. Хочеш, давай. Там ще одна. Ай, молодець! Володимир ще й технік підрозділу. Саме до його рук потрапляють зіпсовані дрони, зокрема і ворожі. Один з таких назвали Оркорізом. Нещодавно був випадок, у нас вбило водія, який виповняв бойове завдання. І біля його машини якраз ворожа FPV. І знайшли дрон, який не розірвався. Ми його розмінували. Ми його дослідили, я його взяв в роботу. Той Оркоріз здійснив 25 успішних бойових скидів, переважно по живій силі противника. Днями хлопці його втратили. Кажуть, його успішна робота – то помста за побратима. Бойовий виліт бомбера означає те, що міна 60-ка впала оркам на голову точно в ціль. Або грам 800 тратіло. А це вже точна робота іншого оператора підрозділу – Артема. Боєць зумів прорватися крізь ворожі засоби РЕБ і одним скидом знищити російський багатоцільовий тягач. Наші супротивники вирішили евакуювати підбиту, але не знищену техніку. З нею виїхала МТЛБ, причепили та хотіли вже витягти її. Від нашого координатора поступила команда на зліт, ми злетіли і уразили. Все просто. Наші захисники не дали окупантам витягнути свою бронемашину. Хто з ворогів цілів, кинувся навтьоки. Да, побіжав этот мехвод. Вам було видно. А як воно туди швидко так вибіжало? Ні, може у нього бокова двері є там. Оператор Артем розповідає, крізь камери розвіддронів добре видно, як наша українська земля встелена трупами російських солдатів. І як просто по тілам своїх загиблих ворожа армія йде на нові штурми. Дуже багато тіл російських солдатів, скажімо так. Вона йде і бачить людей в формі загиблих, скажімо так, у формі російської армії, і вони все розуміють, поки що йдуть до сірої зони. Ніхто ж їх не прибирає, вони там нікому не потрібні. Бійці кажуть, нині дуже важко воювати, бо противник не жаліє ані своїх військових, ані снарядів. І щодоби проти наших захисників безупину летять дрони. БПЛА прям дуже велика кількість, в них кожні 15 хвилин політає борт. Да, тобто зараз важко. Конкретно в моїй задачі мені важко боротися з ребами. Пілотування FPV-дронів потребує постійного самовдосконалення і тренувань. Для того, щоб оператори могли відточувати свою майстерність та готувати нових пілотів, підрозділу вкрай необхідний потужний ноутбук для симулятора. Тож просять українців долучитися до збору. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, «Єдині новини». Бавовна в Новоросійську – це портове місто в Краснодарському краї на узбережжі Чорного моря. Низку вибухів з вечора і вночі зафільмували місцеві. Зокрема, показали стовпи диму, полум'я на нафтобазі та в порту, а також зняли роботу ППО. Коли влада Краснодарського краю заявила, що нічна атака на Новоросійськ була безуспішною, це спростували самі ж містяни. У соцмережах нарахували понад 30 вибухів. Також в російській пресі пишуть, що порт знеструмлений
зачумлений, а прилеглі вулиці після нічної атаки перекрили. Це станція Новоросійська, железнодорожна станція, тут бочки. Тільки що взорвався. Взорвали одну дроном. Зараз ще там дрони літають. Порт подорвали! Порт взорвали наш! Порт взорвали наш! В наш порт взорвали! Прямо у мене порт взорвали! А вже вдосвіта безпілотники долетіли до ще одного нафтопереробного заводу Краснодарського краю. Цього разу в Туапсе. Там також спалахнула пожежа. На відео потрапили не тільки наслідки влучання, а й сам момент удару. Місцева влада дронову атаку на нафтозавод підтверджує. Спалах на території НПЗ стався нібито від падіння одного з двох безпілотників. Вибухи гриміли і в тимчасово окупованому Криму. Тамтешня так звана влада заявила про відбиття атаки безпілотників та морських дронів. Уламки збитого безпілотника влучили в одну з електропідстанцій. Після цього у Севастополі та сусідній Балаклаві частково зникло світло. Вже скасовано заняття у школах, дитсадки сьогодні також будуть зачинені. А, як повідомив тамтешній гауляйтер Розважаєв, на відновлення підстанції у Севастополі знадобиться близько доби. За інформацією опозиційного каналу «Кримський вєтір», можливим об'єктом атаки була також Балаклавська ТЕС. На Херсонщині минулої доби один загиблий і шестеро постраждалих. Внаслідок російського удару з літака по селу Високе, це Береславщина, смертельні травми отримав 45-річний чоловік. Ще трьох поранених чоловіків доправили до лікарні. Стан одного тяжкий. Серед постраждалих також літня жінка, у неї контузія. Обстрілом росіяни розгатили два будинки та магазин. Накрили вогнем загарбники знову і Херсон. Під час обстрілу Корабельного району дістала контузію та травму голови 54-річна жінка. Медики надали допомогу постраждалій на місці. Ще одного чоловіка з вибуховою травмою ушпиталили. Без потерпілих, на щастя, минулося в Золотій Балці Новоолександрівської громади. Удар припав на місцеву амбулаторію. Через обстріл будівля залишилася без шибок. На Хмельниччині у місті Летичів переселенки з Херсонщини створили власний волонтерський центр, де дають раду не тільки своїм землякам, а й біженцям з інших прифронтових та окупованих територій. Нині в хабі вже 150 помічників з Харківщини та Київщини. Жінки не тільки шукають для нужденних необхідні речі, а ще й розвозять крам власним транспортом до навколишніх сіл, де знайшли прихисток утікачі від війни. Ось у цих двох кімнатах у старій будівлі Летичева щодня кипить волонтерська робота. Сюди звозять і звідси розвозять переселенцям харчі, одяг, ба навіть насіння, овочі для посадки на городах. За головну у цьому волонтерському хабі – Іванна. Жінка-переселенка села Надеждівка, що у Білозерській громаді Херсонщини. Під час наступу росіян майже місяць вона з родиною жила у підвалі. Мені навіть здавалося, що от ми в хаті, якщо ми в хаті ночували, там, чи ми в погребі ночували, чи ну, десь ми були в подвір'ї, мені казали, що за кожним углом стоїть русський. У мене такий був страх, що я ніколи в житті так не боялася, як от іменно побачити русского. Івана розповідає, навесні 22-го її родині дивом вдалося виїхати. Колона, яка їхала за кілька днів після них, була розстріляна. Зелених коридорів не було, і ми не, ну, я далі не бачила. Ми посиділи місяць, і я далі не розуміла, що нам робити. Я змусила свого чоловіка, друзів, і ми виїхали. Їхали так само, ми не особо дуже розуміли, куди ми їдемо. У нас була ціль виїхати, врятувати життя дітей. Діставшись Миколаєва, родина поїхала далі на захід і у квітні 22-го оселилась у глухому селі на Хмельниччині. Лише кілька хат та жодної інфраструктури. Івана змушена була вишуковувати дитяче харчування для семимісячного сина. Потім разом з іншими переселенками почала допомагати таким самим вимушеним біженцям. Так і зародилась ініціатива створення волонтерського хабу. Ілліна, моя Ілліна, була перша перемога, що ми зовсім чужі жінці ВПО знайшли ходулі, яка не могла ходити. І з тих ходуль почалася вся наша ініціатива.
Разом з Іваною у хабі працює її землячка. Наталія з селища Білозерка. Виїздили жінки практично одночасно. І попри те, що відтоді минуло вже 2 роки, а забути те неможливо, каже Наталя. Згадую цей час. Це для мене дуже тяжко. Бросити все, все нажите роками. Ми приєдналися, колона йшла, не дуже велика. Ми приєдналися до тієї колони і так з ними потихеньку, дуже багато блокпостів перевіряли. Коли цих чумазих ціла купа забігає в хату з автоматами, діти сплять, а вони забігають в хату, і що ти, діти сонні, то я думала, це взагалі буде ужас. За 2 роки існування хабу до Івани доєднали ще 1,5 сотні помічників і помічниць. Серед них і Надія з Харкова. Жінка має власний транспорт, тож розводить гуманітарну допомогу тим, хто не може приїхати до Летичева. Розвожу по селах одяг, який вже тут не забирають. Здаємо нуждаючим людям по селах, які і тут живуть, місцевим мешканцям, які малозабезпечені. На жаль, таких багато, багатодітним. І то я, в мене автомобіль, я розвожу. До того, як російські загарбники перекреслили життя цих жінок, Надія у Харкові мала власну справу. Івана працювала на великому агропідприємстві, а Наталя з Білозерки виховувала внуків. Тепер всі вони підтримують інших. Від хабу допомогу вже отримали щонайменше 500 переселенців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Такі новини на цю мить, більше за 15 хвилин, тоді побачимось, а далі розмовна студія і мій колега Вадим Карп'як.